Спеціалізована мистецька школа-інтернат запрошує на навчання учнів 5-11 класів на 2020-2021 навчальний рік. Школа працює в регіональному експерименті. Є учасницею п'ятої хвилі проєкту освітніх реформ «Демократична школа». Реалізує мистецький проєкт «Нагороди мистецької школи». Прийом до навчального закладу здійснюють на конкурсній основі. Для розвитку творчих здібностей дітей тут пропонують гуртки, художнє ліплення, гончарство, етнообереги, художня обробка деревини, художній розпис, витинанка, українська вишивка, народна іграшка, пап'є-маше, театральне та сценічне мистецтво, хореографічний, а для любителів спорту – настільний теніс та спортивні ігри. Діти різних вікових категорій, різних соціальних статусів, але всі діти талановиті. Відшукуємо талант в кожній дитині, адже неталановитих дітей не буває. Доволі непросто, тому що мистецька школа потребує постійному бути в пошуку чогось творчого, віднайдення тих іскорок, того зернятка, яке відродиться, покажеться. Перевага надається й нагороднім дітям, так як у школі є пансіонат, всі умови для проживання та чотириразове харчування. Довідки можна отримати за телефоном 063 951 96 29 або 066 245 21 95. Запрошуємо всіх дітей з усієї області до нас, щоб вони вчилися, творили, знаходили те бажання творити, а ми їм в цьому допоможемо.